Отже, радий всім вам представити координаторку безкоштовних курсів української мови в місті Миколаєві Олену Позняк. Доброго ранку. Доброго дякуємо ранку. Вам, що ви з нами знайшли час для того, щоб завітати до студії. Отже, стосовно безкоштовних курсів, я пам'ятаю, що той час, коли я говорив, що в жовтні тільки стартували перші заняття, і ось проект живий досі. Досі долучаються миколаївці до цієї акції. Розкажіть, хто ж ваші студенти, ваші учні? Ну, насправді, дійсно, проект живий, і дуже багато людей нових саме хоче якось долучитися до нас, але, на жаль, в нас стала група, яку ми ведемо з жовтня, ми вирішили, що поки краще ми дамо більше тим людям, які вже дійшли до нас, аніж ми будемо розпорошуватися на дуже багато груп. Студенти, ну, найрізніші, напевно, це і волонтери, це військові, це вимушено переміщені особи, ну, більшість, звісно, віку такого середнього, або старшого, тобто ті, які не вивчали мову. Є етнічні росіяни, які хочуть, наприклад, вивчити українську з нуля. От, є люди, які вчилися, наприклад, у військових містечках, де була тільки російська мова. Ну, тобто, дуже різні люди. Отже, стосовно курсів, зрозуміло. Я так розумію, що це за віком все ж таки студенти, чи є і літні люди, можливо, діти? Ні, насправді більше за віком це або середній вік, або старші люди. Угу. Студентів в нас майже немає. Ось так, студенти в університеті вивчають мову і не приходять на курси. Але все ж таки, стосовно координаторів проєкту, а точніше тих людей, які приходять до вас читати свої курси, хто ці лектори? Ну, взагалі, координаторка проєкту – це я, і в нас є вчителька української мови Наталія Наумкіна. Тобто ви вдвох справляєтеся? Так, да, ми вдвох намагаємося впоратись. На жаль, звісно, вчителів не вистачає, нам би хотілося ще одного якогось викладача для того, щоб, можливо, ще запустити одну групу. Тому що попит дуже великий, а ми думаємо, що просто, ну, розірветься наша вчителька, якщо ще візьме собі декілька груп. В неї все ж таки є і школа, вона викладає в школі, і класна керівництво, ну, тобто дуже важко. А стосовно інших людей, які до нас якби постійно завітають, це наші спікери, це наше нововведення суто миколаївських курсів. Ми запрошуємо спікерів, які дуже добре володіють українською мовою, для того, щоб вони поспілкувалися зі слухачами безкоштовних курсів. Ну, це переважно такі непересічні особистості, тобто не тільки, щоб вони добре володіли мовою, а ще, щоб вони могли чомусь навчити, щось розповісти. І проявити взагалі любов до мови, можливо. Так, так. А як, наприклад, гість сьогодні, який до вас завітає, я думаю, що Дмитро Дмитрович вміє захопити мовою та й собою. Отже, що це буде за зустріч і яка тема її? Ну, взагалі, як створилася ідея цієї зустрічі? В нас зараз, так як я ще є співробітницею бібліотеки імені Кропивницького, то в нас зараз проходить акція до Всесвітнього дня читання вголос. Тобто для того, щоб пропагувати читання, пропагувати декламування вголос, вивчання віршів, ну, літератури. Це українська акція «Читай» формат не має значення, наскільки я розумію, саме в рамках цієї акції це все у вас проходить? Це навіть всесвітня акція. От, вона проходить взагалі цей день, він в першу середу березня, ну, перша середа березня вже пройшла, і ми вирішили її трішки подовжити. І тема цьогорічної акції це якраз у нас Шевченківські дні, сьогодні день народження нашого Кобзаря, і ми вирішили взяти шевченківських лауреатів. Тому що, от, наприклад, на Миколаївщині в нас є 4 лауреати Шевченківської премії. От, в тому числі, наприклад, дуже відомий Микола Вінграновський, який взагалі наш поет такого всеукраїнського. Світоч, реально, да, світоч всеукраїнського України. Масштабу. От, і ми вирішили, ми дуже довго думали, кого запросити, як зробити формат, чи то записати відео, чи там залучити просто містян до того, щоб вони якби читали вірші. І потім наша слухачка курсів, Дмитро Дмитрович, їздив на семінар вчителів, от нещодавно буквально, який був організований активістами, і вона йому написала: «Дмитро Дмитрович, а чого ви не хочете завітати до слухачів безкоштовних курсів української мови?» Ну, ми думали, ну так, вона напише і жарти, все. Жарти, жарт, да. А він так прямо серйозно до цього поставився, говорить: ви мене не запрошуєте». От. Ну і от так, таким чином у нас така співпраця зав'язалася, і ще наша, дуже посприяла наша директорка, яка Тетяна Тверда, яка теж
з ним якби дуже добре спілкується, і от таким чином він до нас потрапив сьогодні. Ось так. Тому сьогодні є можливість у всіх слухачів курсів поспілкуватися. У котрій годині буде відбуватися зустріч? Зустріч буде відбуватися сьогодні о 17:30. Це звичайний час взагалі, коли в нас проходять курси, але це можуть не тільки слухачі курсів. У нас є такий формат, це як відкритий урок. Тобто люди, у нас є якісь певні заходи, які пропагують сучасний український культурний продукт. От, і ми запрошуємо всіх містян на такі відкриті уроки для того, тому що ну Дмитро Дмитрович це така непересічна особистість. Він зараз і через такий поважний вік, і ну і взагалі через зайнятість. Він не дуже часто, наприклад, дає інтерв'ю, наскільки я от знаю, і не часто так виходить, спілкується на люди. І тому ну таку можливість гріх пропустити, тому ми запрошуємо всіх. Ось так, друзі. Я наскільки розумію, що це буде в бібліотеці Кропивницького. Так, так сьогодні відбуватися. Отож, завітайте сьогодні, поставте запитання людині року, до речі, міста Миколаєва, і, звичайно, лауреату Шевченківської премії Дмитру Дмитровичу Кременю. Ще таке до вас запитання вже наостанок, щоб недовго мучити, тому що розумію, що також зайнятість і має бути підготовка щодо цієї зустрічі. Яких ще спікерів, можливо, вже зараз думаєте запросити до себе? Ну, ми запрошуємо насправді дуже різних спікерів. От якраз на фотографіях можуть глядачі побачити, що в нас там тут є, наприклад, в нас була поетка україномовна, наша Іра, пам'ятає. В нас була лідерка Миколаївського осередку Демальянсу і активістка Євромайдану Євгенія Матейчук, яка, до речі, зробила селфі з нашими слухачами. І є це селфі в неї на сторінці, яке набрало дуже велику кількість там лайків, поширень. Тобто так ще й поширення курсів таким чином. Таким чином, да, певна самореклама. От. А зараз, от, наприклад, наступний наш спікер, це скоріше за все, активіст наш відомий, лікар, це Дмитро Бачинський. Ось так. Ну що ж, пана Дмитра знаємо дуже добре і за своїми ефірами, глядачі також. Отже, долучайтеся в Фейсбуці та ВКонтакті, є можливість долучитися до ваших груп, дізнатися анонси і, звичайно ж, долучайтеся до вивчення свого рідного, до чого закликають організатори та координатори цих безкоштовних курсів української мови в місті Миколаєві. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадую нашим телеглядачам, що спілкувалися сьогодні з координаторкою безкоштовних курсів української мови в місті Миколаєві, а співробітницею Центральної міської бібліотеки імені Кропивницької Оленою Позняк. Дякую вам.